Уряд сполучених штатів звинуватив сирійську владу у масових стратах. Державний департамент оприлюднив фотографії крематорію на територію тюрми у місті Сидная. За інформацією американців, режим Асада щодня знищував там до півсотні в'язнів раніше, в лютому, правозахисна організація Amnesty International оприлюднила доповідь зі свідченнями колишніх арештованих, які підтверджують інформацію про масові вбивства. Загалом, за даними правозахисників, з вересня 11 по грудень 2015 року у в'язниці Седнає стратили близько 13 тисяч людей. Офіційна влада Сирії усе, звісно, заперечує.